Мене звати Вероніка, я науковець. Я народилася і виросла в Україні, але переїхала до Польщі, щоб вивчати хімію у місті Кракові. Більше 10 років тому я почала працювати в Празі, в Чеській академії наук. Я очолювала дослідницьку групу, яка займалася методами синтезу промислових каталізаторів. У якийсь момент я почала відчувати, що ці нові методи, які ми розробили, ніколи не будуть реалізовані у великих масштабах. І, ймовірно, всі наші публікації, всі наші патенти назавжди залишаться на папері. Крім того, я спостерігала за зростанням IT-індустрії та також інструментів штучного інтелекту. Було очевидно, що просто це була би дуже, дуже класна кар'єрна зміна. Я зупинила свій вибір на Data Analytics та Data Science, які зараз дуже затребувані. Крім того, я хотіла використати ті знання, які отримала під час попередньої наукової роботи. Сертифікат Google Career Certificate був одним із речей, які допомогли мені знайти себе заново. Google Data Analytics Professional Certificate – це онлайн-курс англійської мови, який навчив мене багатьом новим навичкам, таким як організація та візуалізація бізнес даних, робота в табло, використання SQL та кодування на R. Це була для мене перша можливість навчитися працювати з базами даних у хмарному сховищі. А це є основною навичкою в роботі кожного фахівця з даних. Крім того, я дізналася, як написати резюме, як привернути увагу рекрутерів в IT, а також на що звернути увагу при підготовці до співбесіди. Це все дуже допомогло мені, коли я вирішила подати заявку на роботу в велику IT-компанію. Я дуже зраділа, коли вже наступного дня мені перезвонили, щоб домовитися про термін співбесіди. Google Career Certificate, безумовно, був для мене дуже важливим фактором для отримання цієї цікавої та затребуваної професії на ринку праці. Зараз я працюю з платформами на основі штучного інтелекту, які допомагають компаніям оцифровувати свої процеси. Ще один великий проєкт, в якому я беру участь, це чат-бот, який ми робимо у співпраці з посольством України. Він допомагає українським біженцям різними практичними порадами, наприклад, як оформити документи в Чехії та отримати іншу допомогу. Моє професійне життя повністю змінилося. Я радію цьому, тому що тепер я можу бачити результати своєї праці, а також допомагати людям.